Такий вигляд після ракетних обстрілів має дах будинку жительки Кропивницького району Олени Бондаренко. 15 листопада російська армія обстріляла ракетами об'єкт енергетичної інфраструктури Кіровоградщини. Від вибухової хвилі вилетіло скло у вікнах, показує жінка, поки оббили плівкою. Ночі я сьогодні взагалі не спала, тому що лігли і думаєш, буде прильот чи ні. А тут ще така хата, що ще раз, і вона зложиться, як карточний домик. У будинку сусідів після вибуху тріщини в стіні. Хата старенька, вже чекайте, почти 70 років. Ну, тут йде тріщина. Шибка з тої сторони вибила, і ось це от. Ми все вставляємо, затуляємо не шибкою, а металопластиком, затуляємо там. А там закрили клеєнку. Я затопляла на котел, я на скамеечці сиділа. Підпалювала цей качани там, в общем, і тут такий зрив, таке відчуття, що вроді б то, ну от тут. Я тільки успіла чуть приподняти, і тут второй. Сразу два. Я не знаю, що там, я потім вискочила, вулиці, дивлюся, що ти, от там ти. Ольга Бобко чула два вибухи, показує вибите скло у вікнах. Посипалися, ось ще й в відрі пособирали ми, ось в відрі грязне таке. Ми вдома були, ну чули один вибух, а потім слідком другий вибух був. Ви в хаті були? Так, да, в хаті були, потім ми повискакували, і дим пішов, сильний дим пішов. Травмованих і загиблих внаслідок обстрілів на Кіровоградщині немає, сказав начальник обласної адміністрації Андрій Райкович. Як і по всій Україні, так і Кіровоградщині дісталося і вражений об'єкт критичної інфраструктури, об'єкт трансформаторна підстанція, на якій зараз ведуться відновлювальні роботи. Зранку промисловість працювала в звичайному режимі, електропостачання відновлено, плюс транзитні поставки електроенергії через Кіровоградську область також працюють. Кіровоградобленерго просить жителів економно споживати електроенергію. По команді регіонального диспетчерського центру «Укренерго» з 16.11.2022 року по всій Кіровоградській області вводяться в дію графіки погодинних відключень. Графіки, викладені на нашому офіційному сайті, продовжують діяти графіки аварійних відключень. Обмеження електропостачання застосовано до всіх категорій споживачів. Нагадуємо, що, на жаль, при застосуванні графіків аварійного відключення у диспетчерського центру ПрАТ «Кіровоградобленерго» немає можливості наперед спланувати обсяги та тривалість аварійних відключень. Через ракетний обстріл прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.